завершать відновлення пошкоджених після обстрілу будинків. СБУ затримала пару із Запоріжжя, яка готувала теракт у Києві. Пожежа у запорізькому притулку. Що відомо? Про це та інше у підсумках Суспільного. Окупанти перекидають особовий склад і техніку на запорізький напрямок. Про це розповів пресофіцер 65-ї окремої механізованої бригади Сергій Скіпчик. За його словами, це свідчить про те, що військові РФ готуються до штурмових дій. У Запоріжжі відновлюють понад 800 будинків, які зазнали пошкоджень внаслідок ворожих обстрілів. Як повідомив начальник Запорізької ОВА Іван Федоров, мова йде про 780 приватних і 25 багатоповерхових будинків. Ремонтні роботи планують завершити у грудні цього року. В рамках державної програми «Євідновлення» ще 13 запоріжців отримують компенсацію на ремонт житла, пошкодженого російськими обстрілами. На загальну суму понад 615 тисяч гривень. Про це повідомили в телеграм-каналі міськради. Нагадаю, заявку можна подати через Дію або в ЦНАПі. Планували здійснити теракт у Києві та підпалювали автівки ЗСУ. У Запоріжжі правоохоронці затримали 20-річну місцеву жительку та її 26-річного співмешканця. Як повідомили прес-службі Нацполіції та СБУ, їх завербувала спецслужба РФ. Вони мали підпалювати автівки українських військових. Для цього пара залучила неповнолітнього, з яким разом виконували завдання. Окрім цього, фігуранти готували теракт у Києві. Метою окупантів була максимальна кількість жертв серед цивільних. Затриманим загрожує довічне ув'язнення. Допомагало отримати фіктивний висновок ВЛК. У Запоріжжі судитимуть лікаря та колишню працівницю медзакладу, яких підозрюють в хабарництві. Як повідомили в Нацполіції області, вона займалася пошуком ухилянців та отриманням від них грошей, а він надавав виписку з недостовірним діагнозом, за яким клієнти визнавалися непридатними до проходження військової служби. 433 тисячі гривень пенсії задекларував керівник Запорізької обласної прокуратури Сергій Спільник. За даними Єдиного державного реєстру декларацій, їх він отримав за 2023 рік. Загалом за попередні 6 років посадовцю нарахували понад 2 мільйони 200 тисяч гривень пенсійних виплат. В одному із запорізьких притулків виникла пожежа, 8 собак загинули у вольєрах. Сталося це ввечері 24 жовтня. Загоряння загасили рятувальники, які прибули на місце. Поліції відкрили кримінальне провадження за порушення пожежної безпеки. Про це повідомили прес-службі Нацполіції області. Загалом у цьому прихистку знаходилося півсотні чотирилапих. 650 тисяч українців отримують перші виплати в рамках програми «Національний кешбек». 37 мільйонів 200 тисяч гривень виплатять до 31 жовтня за покупки, зроблені у вересні. Про це повідомляє Мінекономіки. Кошти нарахують тим громадянам, які купували українські товари. І сума їхнього кешбеку становила понад 2 гривні за вересень. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube-канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.